попало прямо в хату. Завалило все на світі, завалило імущество, все наше. Це кордон Миколаївської, вона праворуч, і Херсонської, вона ліворуч областей. 5 місяців ця територія знаходилась під окупацією. Збройним силам України вдалося вибити звідси росіян лише наприкінці вересня, початку жовтня. Але, як бачите, більшість навколишніх сіл стоїть пусткою, адже місцевим жителям повертатись просто нікуди. Андріївка. Відколись затишного і мальовничого села на березі Інгульця росіяни залишили лише назву. Люди тут більше не живуть. Руйнування просто катастрофічні. Єдині, хто залишився, це собака із цуценятами, яка досі охороняє житло своїх господарів. І таких вимерлих та випалених сіл на Херсонщині багато. В ті, у яких залишились люди, поспішає бригада швидкої з Черкас. Медики почали тут роботу одразу після визволення. Екіпажі працюють по 2 тижні. У закріпленому за ними районі вони надають допомогу усім, хто її потребує. Робота непроста і вкрай небезпечна. Звісно, трошки і страшно. Бо усе міни торчать, осколки. На осколок не їдеш, скат проліжеш. На міну не їдеш, вже нікуди не поїдеш. 4-й місяць поспіль наші сапери розміновують деокуповану частину Херсонщини. Але смертоносного металу тут ще на роки роботи. Тікаючи, росіяни замінували ледь не кожен метр української землі. Узбіччя доріг буквально всіяні мінами. Нашу колонну зупиняють. Попереду небезпечна ділянка, яку вибухотехніки мають розчистити. Внимание! 3, 2, 1, подрив! Після цього колонна прямує далі до села Білогірки. Воно найбільш постраждале в цьому районі. Тут жодної вцілілої хати. Їх московити знищили під час відступу. Більше місяця Білогірку накривала російська артилерія та авіація. У те, що в цих руїнах досі живуть люди, навіть важко повірити. У Білогірці досі ні зв'язку, ні електрики. Тому про свій візит медики сповіщають ось так, сиреною. На її звуки виходять пан Анатолій та його син. Вони зараз єдині жителі села. Від меддопомоги обидва відмовляються. Натомість пропонують екскурсію знищеним селом. Переживши окупацію, пан Анатолій кляне росіян, на чому світ стоїть. Освободили від усього. І від техніки, і від міру. Росіяни стояли в селі майже півроку. Свої позиції обладнали просто в городах. Тут у їхніх окопах та бліндажах залишилась брудно-зелена форма та зброя. Після того, як нашим воякам вдалося вибити окупантів, ті почали накривати село всім, що мали. Таких нерозірваних 500-кілограмових авіабомб у Білогірці щонайменше 2. Пан Анатолій уже придумав, що з ними можна зробити. Я вже казав, щоб осторожно взяти так і туди, на кацап. Нам чужого не надо. Після Білогірки колона прямує далі. До Сутінок медикам потрібно об'їхати не менше 3-4 сіл. Шукати людей доводиться майже на осліп. Де сповіщати сирену, де ходити по хатах. По-іншому ніяк, каже лікар Костянтин. Зв'язку ж нуль. Тобто, ну, людей просто нема можливості якось об'явити його і попередити там зарані. Тому приїжджаємо, так як село ще не досить невелике, то хвата зусиль об'їхати його, всіх людей подивитися, розпитати, що кому потрібно, ну, надати допомогу по можливості. А потреб у людей чимало. Під окупацією медичного обслуговування на цих територіях не було. Більшість медиків виїхала, а лікарні, амбулаторії та ФАПи позаймали росіяни.
У Благодатівку московити зайшли на початку березня, пригадує пані Ірина, і одразу зробили з села резервацію. 4 місяці нас не випускали із села і нікого не впускали із села. Дозволяли тільки виїхати по гуманітарну допомогу. У більш віддалених селах ситуація була значно гіршою. Мала Сейдеменуха. Тут окупацію пережили зо 20 місцевих жителів. Переважно це люди пенсійного віку, які без ліків не можуть прожити і дня. Пані Ірина розповідає, їх із чоловіком росіяни не те, що з села, навіть із двору не випускали. Я во время війни ділила таблетку. Я кожен день п'ю одну таблетку від давлення. Я ділила на 4 частини, щоб мені вистачило на більше. Переживши окупацію, на здоров'я скаржаться навіть ті, хто до цього на нього не жалівся. Що пан Сергій був зареєстрований у лавах місцевої тероборони, росіянам доніс хтось з односельців. Чоловіка довго допитували, а потім посадили під домашній арешт. Десь бумаги в них з'явились, відпечатані, перед мордою тикав. Я тебе зараз привезу, жену на глазах розстріляю. А ось цей чоловік із села Давидів Брід через інсульт ще з квітня прикутий до ліжка. Побачивши на дорозі швидку, його онук попросив обстежити старого. Після окупації занадто багато пережили з бабусею і трішки погіршилось після окупації. Тобто до цього він навіть на машині міг їздити і так далі, тобто все розумів. Ну це все наслідки окупації, так? Це, звісно, наслідки окупації. Тут люди занадто багато пережили. Ось так щодня із села до села звільненою Херсонщиною їздять десятки бригад швидких з усієї України. Завдання мінімум – надати екстрену допомогу. Максимум – обстежити, призначити лікування і надати ліки. Це не зовсім наша робота, але це точно наші люди. І цю роботу повинен хтось робити. А наша служба в Україні, ну, наразі єдина, хто може виконувати в медичному плані таку службу, таку роботу. Навіть 10 людей, але вони потребують уваги. У такому режимі на деокупованих територіях швидкі працюватимуть, поки ситуація із медичним обслуговуванням не поліпшиться. Зі звільненої Херсонщини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.